Скажіть, будь ласка, станом на п'ятницю, скільки блоків ТЕС і ТЕЦ в нас не працює? Ви знаєте? Скільки? 17. А знаєте чому? Палива нема. Палива нема. Давайте, ну, це ж проблема чи ні? Давайте її обговорювати. Питання не в тому, щоб викликати на ефір міністра і тут створювати йому порку. Можна нас їх прибрати, щоб не перетворювати це в політику. Але він через ефір повинен доповісти, що відбувається, щоб люди розуміли, до чого їм готуватися, які проблеми є. Якщо без політики, прибираємо політиків і слухаємо міністра. Я думаю, що ефір би дали. І це було б теж правильно.